люди просто не можуть поставити на вивід, вони програють. Це така дуже стрьомна тема. Виводити і не виводити. Привіт! Це випуск про виводи або withdrawals в оперуванні онлайн-казино. Мене звати Іра Аширова. Останні 8 років я працюю в казино. На цей випуск мене надихнув мій цінний слухач Гліб. Я дуже дякую тобі, що підкинув цю тему. Насправді її обговорюють багато хто в індустрії, тому що існують різні підходи з тим, як опрацьовувати виводи. Тож питання до цього випуску – це зрозуміти, як оперувати виводами, при тому, щоб гравець отримав своє, кешфлоу не постраждав і ретеншн був високий. Дисклеймер. Я підготовки до цього випуску використовувала всю інформацію, яку тільки знаходила, запитувала колег, читала різні, які мені були доступні, обзорники і відгуки гравців. В цілому подумала над тим, який в мене був досвід опрацювання виводів зі сторони роботи з регламентами і роботи з супорт-командою. Тож я це все склала собі в нотатки і цим хочу з вами поділитися. Якщо ваш підхід до роботи з виводами буде інакший, або він такий самий, і вам в цілому хочеться це обговорити, приходьте в першу чергу в коментарі, в другу чергу до мене на LinkedIn і, будь ласка, давайте спілкуватися. Мені дуже цікаво, як працюєте з виводами ви також. Помоїти треба, Аня, помоїти. Давай, треба помоїти по ногі. На виграш. Все помоїла, як... Почну з бази. Надам визначення. Що таке вивід? Вивід – це успішний вивід грошей гравцем або гравчинею з рахунку в казино на власний персональний банківський або інший, банківський рахунок або інший гаманець. І це саме успішний вивід. І це ті гроші, які гравець може вивести відповідно до правил казино. На вивід впливають різні фактори. Я для себе виділила 5 ключових факторів, які впливають на те, щоб вивід взагалі стався у гравця. Перший – це баланс. Така базова штука. Нема грошей, нема що виводити. На баланс впливає 2 таких ключові події. Перше – це RTP, Return to Player. Тобто, якщо гравець прийшов або гравчиня, зробили депозит і зробили декілька ставок і все програли, вивід неможливий. Тому, якщо гравець програє, сорян, братан, но вивода не буде. Тому RTP напряму дуже сильно впливає на те, чи станеться цей вивід, чи взагалі зможе він статися. І ще фактор, який впливає на баланс, це довжина ігрової сесії. Є гравчині, які грають дуже довго, у них все в порядку з RTP, він навіть дуже схильний і такі, тут мають посипатися гроші. І дзвоночок виграша. В общем, воно насипає, але людинка хоче грати ще. Не 20-30 хвилин поставити на вивід і все, і пока. А хоче реально там декілька годин з смачним бренді собі попиваючи провести вечір в казино. І так буває, що людина згодна заплатити за цей досвід і не париться про виводи, тому програє, поки не програється, не виходить з гри. Тому в цілому, якщо оцінювати виводи, то треба подумати про RTP і про те, що людина може просто не хотіти їх поставити, а хотіти навпаки довгу ігрову сесію, і це окей. Ідемо далі. Відповідно, є ще така штука, як recall. Це другий критерій, який впливає на успішні виводи. Recall називають дію гравця, коли гравчиня або гравець поставили на вивід якусь суму і потім цю дію відмінили. Тобто є період, коли гравець може відмінити вивід, це називається транзакція в пендінгу. Тобто супорт її ще не обробив і не заапрувив, не відправив в банк. Тому рекол дійсно може впливати на виводи. Реколи бувають... Трапляються дуже часто у всіх типів гравців. Просто у всіх, хто коли-небудь ставить на вивід. Чому? Тому що в цілому це швидкий, легкий спосіб, замість того, щоб робити депозит,
просто рекольнути і отримуєш гроші собі знову на баланс і граєш. Тому це зручно для гравців і, будемо чесними, це бажана дія гравця, яку очікує оператор. Тому деякі оператори, вони закладають дуже великий період на те, щоб гравець зробив рекол. Що це означає? В регламенті супорт зазвичай не обробляє вивід якийсь період часу. В нормальних казино це від 15 хвилин до 2 годин, до 3 годин. Воно висить, ми даємо гравцю вийти з казино, точно прийнявши рішення, що да, оце я залишаю на вивід. Бо буває дуже часто, що гравці, навіть коли ви обробили уже оброблений вивід, вони такі приходять, а можна це таки відмінити, я би, на карті нема грошей, а пограти ще хочу. А є казиношки, які, на жаль, залишають на рекол декілька днів. Це прям борода. Не можна так робити, бо якщо людина вже вийшла з казино, пограла пару годин і не повертається день, два, три, а ми все ще не обробляємо її вивід навмисно, очікуємо, що вона рекольнить, це чернуха. І таким займаються дуже часто. Тож так, рекол також впливає на баланс і впливає на те, чи буде вивід чи ні, бо якщо людина рекольнула, успішного вивіду по факту не станеться. І третій критерій, про який я хотіла би сказати, це, мабуть, дуже очевидний критерій, але все ж таки, давайте його проговоримо. Є фронти казино, в яких просто неймовірно складно зрозуміти, як поставити на вивід і як пройти QVC. Найчастіше людина не може отримати успішний вивід, якщо не пройшла QVC. QVC – це проходження верифікації українською. Тобто, якщо там гравець не верифікував свій паспорт, адресу проживання, що він легітимно грає в цій країні, він має право на це, відповідно до своєї національності, до місця проживання, не порушує правил казино, це все він підгрузив. І буває так, що є фронти настільки кончені і складні, що гравець просто не розуміє, куди підгрузити доки, який статус у цих доків, які доки прийняли, а які не прийняли. Дуже часто комунікація по верифікації проходить не на фронті, як, очевидно, казалось би, має бути, а через пошту, куди людина може не зайти взагалі, не здогадатися, що там буде відповідь по верифікації. Тож, якщо людина не пройшла верифікацію і ставить на свій перший вивід, вона отримує відмову і успішного виводу не станеться. Четверта умова, яка впливає на успішний вивід, в Terms and Conditions кожного казино, майже кожного, яке я бачила, є правило, що тобі буде відмовлено у виводі, якщо ти не відвейджерив свій депозит X3. Що це означає? Ось я, шановна панянка, зайшла у ваше казино, депнула 50 євро, і якщо вейджер X3 це 50 на 3, 150, я не зробила ставок на суму 150 євро, я не маю права поставити на вивід. Це правило дуже просте, воно з'явилося, воно є тільки в онлайн-казино, в ретейлі його немає. Це пов'язано з тим, що онлайн-казино себе захищає від нецільового трафіку, який афіліат-партнери можуть їм налить не дуже чемно. Що це означає? Є дуже часті ситуації, коли людина приходить в казино, робить реєстрацію, депозит, і тільки потім така: та це казино? Таке буває дуже часто, коли там проливають в криптоказино з якоїсь біржі, і люди думають, що це біржа, а не казино, де вони зможуть, вони депують, думають, що вони там будуть трейдити. Або бувають кейси, коли це взагалі social казино або онлайн-геймс, якісь хлопці і дівчата, які приходять і думають, що це онлайн-гра, що це не справжнє казино. І, на жаль, таке трапляється дуже часто, а через те, що оператор казино платить за транзакцію, платить за FTD дуже високі гроші, високі такі, як... Великі, господи, високі, як я, великі гроші платять, то оці помилки, це є спосіб такого мікрозахисту оператора казино від нецільового типу трафіку. Мені здається, що це нормальна історія, вона має бути, бо інколи афіліати проливають гівно.
Ладно, на цільовий трафік. Будемо вічливими. І п'ятий фактор, який впливає на успішний вивід, це кредитування платформою гравця або кредитування оператором гравця. Це зараз не про мікрокредити тема, не настільки ще в чорною ходимо, це навпаки фіча, яка робить досвід гравця таким гладеньким, приємним і неймовірно ласкательно хорошим. Про що я взагалі? Коли гравчиня приходить в казино, робить реєстрацію, а потім робить депозит, а потім ще раз його робить, і ще раз, то ці суми депозитів, вони приходять на баланс гравця сиюсекундно, гравчині нашої. І це трапляється завдяки кредитуванню, бо по факту ті гроші, яка людинка відправляє зі своєї карточки на рахунок казино, воно інколи йде пару годин, інколи день, інколи ще довше. Ну, у кого який банк, і які там налаштування, і відповідно замість того, щоб чекати, поки твої гроші дійдуть, а людина ж прийшла, вона зараз хоче пограти в нашу еру швидких технологій, technology innovation, ніхто не хоче чекати. То, відповідно, треба, щоб це було отак от smooth like a criminal. І казиноха платить свої гроші гравцю на баланс, розуміючи, що ті гроші колись там дійдуть. І це високий ризик. І це кредитування впливає на деяких платформах на вивід. Яким чином? Деякі платформи, надаючи це кредитування, блокують кнопку виводу до моменту, поки реальні гроші гравця не зайдуть на рахунок казино. Це така дуже стрьомна тема. Я до цього ставлюся негативно, бо існує дуже велика когорта цільового трафіка, прямо, гравців, які приходять і хочуть пограти. І вони прям люблять казино, це їх інтертеймент. І коли людинка заходить і знайомиться з казино, дуже часто перший вивід ставиться невеличкий, щоб в цілому протестувати казиношку для себе. Наскільки тут зрозумілий оцей от флоу отримання виводу. Тобто, наскільки геморна верифікація. Вона автоматизована, чи вона зроблена дуже складно через якийсь там лічний кабінет, через пошту, або, не знаю, там голубями потрібно відправляти свої документи з апостилями, перекладом. Потім, наскільки взагалі зручно і зрозуміло, як швидко, взагалі швидкість виводів, вона в усіх опитувальниках для гравців і гравчинь є одним із пріоритетним важелем по їхньому прийняттю рішення, чи вони будуть в цьому казино далі працювати, грати, чи не будуть. І от дуже важливо дати їм цю змогу, по-перше, поставити на вивід, по-друге, опрацювати це дуже швиденько і вивести. Особливо, якщо це перший вивід, перший маленький, взагалі, святе діло, треба обробляти максимально швидко, там, в хвилинах, бажано навіть без верифікації. Оце кредитування, ви, можливо, з ним стикалися, можливо, ви про нього не знали, але це реальна, прикольна річ, яку треба використовувати і не наказувати гравця тим, що є якісь довгі періоди очікування, поки той депозит зайде. Буває, що ти дуже швидко виграєш, і ти вже хочеш поставити, а в тебе кнопка заблокована. І це просто прямий шлях в те, що гравець подумає, що це казино-скам, не буде ніякої довіри, людина піде з цього казино і ще й напише поганий відгук в обзорниках, що ваше казино-скам, я там не можу кнопку навіть активувати. Тож я дуже не раджу блокувати кнопку, неважливо, дійшли гроші, не дійшли. Я розумію, що це ризик, що є транзакції, які не доходять, є чарджбеки, є фрод, і це все ризики казино, за які казино і платить. Але є нормальні гравці, і їх більшість, і вони заслуговують якісного, нормального флоу, депозита, гри і вивода. Далі перейдемо до наступного блоку. Це показники, які взагалі існують показники, пов'язані з виводами. І так, щодо показників. По виводам я найчастіше дивлюся цей показник в грошах. Його можна дивитися в кількості транзакціях, в кількості гравців, які взагалі поставили на вивід, так, там вдалі-невдалі транзакції, але найголовніше для юніт-економіки і для бізнесу в цілому є гроші.
І виводи дуже сильно впливають на кешфлоу, особливо якщо казино оперує не на власній платформі. Тому що є прям така прірва в тому, що таке withdrawal, успішний вивід для оператора казино, який оперує на чужій платформі і на власній. І різниця полягає в тому, що всі баланси, що є на рахунку казино, якщо воно оперує на власній платформі, це вільні гроші, якими може розпоряджатися казино, сплачувати афіліатам, платити якісь, та що завгодно платить, там, зарплати, афіліат, розрахунки. І це вільні гроші, які доступні оператору. Якщо ж оператор оперує на чужій платформі, і гравець, наприклад, поставив на вивід, або гравець має великий баланс, ці гроші платформа у оператора забирає із кешфлоу по результатам місяця. І це дуже жорстко. Саме тому є різні стратегії роботи з виводами. Так от, це причина, чому я дивлюся виводи в грошах в першу чергу. Бо сума виводів, яка залишає... Сума виводів впливає на кешфлоу. Таким чином, якщо взяти суму депозитів, відняти від неї суму виводів і поділити на суму депозитів, то ми отримуємо такий withdrawal rate в грошах. І це сума грошей, яка залишається у оператора. У когось це 40%, у когось це 80%. Все залежить від того, чи казино швидко виводить, чи казино навпаки затягує виводи, або канцеляє їх, або робить все, щоб гравець свій вивід не отримав. Тому чим вище withdrawal rate, тим менше у відсотках, тим менше гравців отримало свої виводи. І спокійніше власнику казино, бо кешфлоу вприкінці місяця не розірветься. Але withdrawal rate ще можна порахувати в транзакціях, наприклад. Кількість успішних виводів поділити на кількість активних користувачів. Це також буде withdrawal rate у відсотках. І там, наприклад, ви побачите, що у вас тільки 20% гравців роблять виводи. Або взагалі намагаються трай зробити. А успішні виводи взагалі у 5%. Ще є така штука, як in-out, її по-різному рахують. Я вам запропонувала сума депозитів мінус сума виводів поділити на суму депозитів. Ще можна, в принципі, суму депозитів поділити на виводи. І тут буде, якщо у нас сума більше одиниці, то більше виводять, більше депають, ніж виводять. І навпаки, якщо сума буде менше одиниці, то більше виводять, ніж депають. В цілому для оператора казино важливо, щоб це було оптимально або більше депають, ніж виводять. Ще б я хотіла звернути увагу на такий показник, як withdrawal try rate. Я нещодавно стала так оцінювати взагалі кількість траїв по виводу, бо я задалась питанням. Насправді, якщо я намагаюся побудувати стратегію, де я хочу підняти ретеншн гравців за рахунок того, що я буду швидше і більше обробляти виводів для того, щоб гравці отримували швидко свої гроші, а далі вони будуть начебто більше депать, то я вирішила перевірити взагалі, який відсоток гравців намагається зробити вивід. І я здивувалася, що їх дуже небагато. І далі я походила по ринку, позапитувала у кого як, і зрозуміла, що у більшості операторів, які працюють на Tier 1 ринках, у них доля гравців, яка хоче зробити вивід, вона низька – 20-25%. І це не пов'язано з регламентом казино, це пов'язано з тим, що гравці сприймають казино як розвагу. І приходять для того, щоб довго і якісно пограти, провести час. І якщо у них дійсно на кінець довгої ігрової сесії, де вони реально вже награлися і кайфанули, залишаються гроші, то вони поставлять на вивід і підуть собі займатися своїми справами іншими. Тож, якщо Tier 2 і Tier 3 ринки мають гравців з меншим рівнем доходу і які сприймають казино як спосіб заробітку, а не розваги, то там
кількість гравців, які намагаються поставити на вивід, їх більше у відсотках. Більше тої кількості, яка є в тір-1. І це також пов'язано з поведінкою, психологічною поведінкою гравця. Гравець не може собі дозволити, що він піде з казино, не поставивши на вивід, бо він бідний. Мене закенселять за цей коментар. Кенселять можна в коментарях. Давайте. Я насправді ще порилася разом з чатом GPT і подивилася, що мені чат GPT може запропонувати, як показники для оцінки роботи з виводами. Він запропонував мені ще cancellation rate. Це, мабуть, про ці реколи, який відсоток гравців реколять. І подивитися це в динаміки. Я такого не дивилася, було би цікаво, але що далі з цим робити, непонятно. Подивився і спасіба. Також є середня сума виводів. Я не дивлюсь середню суму виводів, але я контролюю, яка в мене кількість і доля маленьких виводів, і яка кількість великих виводів. Маленькими я називаю в тір-1 до 300 євро за сума вивода. Це невеликі гроші для гравців. І коли мінімальний вивід є 50 євро, то до 300 це якраз такий невеличкий. Також можна дивитися медіану по withdrawal amount, що також цікаво, але я думаю, що вона не буде сильно волатильною, бо є регламент казино по денним лімітам, по місячним лімітам, і гравець просто не зможе поставити дуже високий вивід, і медіана завжди буде відповідати вашим регламентам. Withdrawal frequency, частота виводів на гравця. Також цікаво глянути, але знову ж таки, мабуть, тут треба рахувати гравців, які взагалі поставили на вивід, не змішуючи її з гравцями, які взагалі ніколи не виводили. В цілому я ще разом з аналітиками помічала, що гравці, які поставили на вивід хоч раз і отримали успішний вивід, у них середня кількість депозитів значно більша. Звісно, так буде в будь-якому казино, тому що людина змогла поставити на вивід і вивела. У неї є, по-перше, дуже позитивний досвід, по-друге, є підтвердження, що це казино виводить, тобто вже сформувалась трастовість. Але кількість таких гравців, вона дуже невелика. І, відповідно, якщо у вашому казино 15% гравців мали withdrawal try, і з них 5% мали успішний вивід, то намагаючись підняти retention rate через, порівнюючи ці 5%, як вони грали, і думаючи, що всі інші 95 будуть так само багато депати, я в це не вірю. Чому? Бо, по-перше, це неймовірно складно збільшити відсоток, він не збільшується. Бо люди просто не можуть поставити на вивід. Вони програють, вони грають довго. І навіть коли я працювала з регламентами, я їх оптимізувала, нічого не мінялось. Але все одно оптимізовувати регламенти потрібно. Я дуже раджу оптимізовувати їх для перших маленьких виводів. І збільшувати оцей відсоток гравців, які зможуть успішно вивести і будуть робити вам в середньому набагато більше депозитів, аніж роблять інші гравці. Тож, на що впливає вивід? Я тут би хотіла сказати, що вивід впливає як на гравців, так і на бізнес казино. На гравців він впливає тим, що вони або захотять залишитися в вашому казино, або не захотять вдовго. Насправді, всі дослідження, які мені потрапляли, і я могла з ними ознайомитися, показують, що для гравця є ключовим змогти поставити на вивід. Але чи людина виграє достатньо, щоб поставити на вивід? Звісно, у більшості гравців вони програють. І ви ніяк, як оператор, не можете вплинути на те, щоб гравці більше виводили. Разве що роздавати їм гроші, щоб вони їх виводили. Це так собі бізнес-ідея. Я не думаю, що її запровлять стейкхолдери. Тож,
Звісно, якщо гравець не виграє і не може поставити на вивід, він має негативний досвід. І, мабуть, тому і так багато однодеперів, яким можна потім дзвонити, писати, смс-ять дуже довго. Але якщо людина швидко програла свій перший депозит, у неї була дуже коротка ігрова сесія, вона зрозуміла, що їй тут не повезло, вона піде з цього казино. Не тому, що ви погано виконали свою роботу, а тому, що RTP не віддав. І люди, які отримали достатньо виграшу, щоб поставити на вивід, так, вони також спробують поставити на вивід, щоб взагалі подивитися, як працює ваш регламент, всі ваші команди, антифрод, супорт, ті, хто відповідають за QAC, взагалі, як виглядає ваш UI-UX продукту. І якщо людині це не сподобається, буде занадто складно, там не буде автоматизації, буде якась, борода, просто складніший якийсь флоу, людина теж може піти з вашого казино, тому вивід прям напряму дуже сильно афектить те, з якими думками і з яким відгуком гравець залишиться або продовжить гру, або не продовжить. Давай, Янечку, давай. Помоїте. І друга частина, якщо подивитися на те, на що впливає вивід, окрім як на гравців, він впливає на бізнес. У бізнесу є юніт-економіка і певний кешфлоу. Цей кешфлоу складається з депозитів, які гравці заносять, потім там вираховуються всякі фізи, те, що ми платимо партнерам, афіліатам, також казино платить селері фонд, певні платформі платить різні фізи, платіжкам велику долю. Якщо є гравці з великими балансами, то це з'їдає кешфлоу. Якщо є гравці з більшою кількістю виводів, аніж звичайно, це також з'їдає кешфлоу. І ще, чим більше виводів успішно проходять, тим більше комісія за них. Тому, звісно, виводи є, і робота з балансами, і робота з виводами є такою дуже важливою частиною оператора казино. І отак плавненько я підходжу до того, які є типи або яка є стратегія роботи з виводами. Їх дві. Виводити і не виводити. Так, Боже. Зараз полетять відписки на цьому моменті. Це правда. Є два підходи у операторів казино. Є оператори казино, які взагалі не виводять або виводять прям дуже мало. Вони будують свій регламент так, щоб виводи опрацьовувались довго, була велика кількість відмін. Супорт може там працювати з возраженнями і розказувати гравцю що завгодно, аби тільки не проводити цей вивод. І це робиться для того, щоб цей кешфлоу із депозитів, тобто сума депозитів, яку принесли гравці, щоб вона не з'їдалася виводами. І, звісно, це така шорт-терм чорна стратегія, бо ні гравцям не сподобається це, ані... це не робота вдовгу. Це робота отримати прибуток тут і зараз. І можна подумати, що казиношки жахливі, вони отвратительні, це просто демони і дияволи, як вони взагалі сплять і живуть. Але насправді є така комерційні умови роботи на платформах, що в тебе просто виводу нема, крім як не виводити. Тому що якщо ти почнеш виводити, то ти залишишся в мінусах. І це знак того, що якщо ви як гравець ідете і вибираєте, де би вам пограти, вибирайте великі казино, які оперують на власних платформах. У них завжди буде кращий регламент по виводам, швидша обробка і більші ймовірність того, що вам зроблять вивід. Всі казиношки, які працюють по системі White Label або які не мають власних платіжних рішень, а купують їх дуже дорого, а ще й купують дуже дорого трафік, там взагалі шансів у бізнеса немає виводити багато і платити за це ще додаткову комісію.
Тому платити, виводити – це дуже хороша ідея для великих казино, які оперують на власних платформах, мають свій відділ або хаб по роботі з платіжками, або ще краще своє власне рішення, тому воно для них дешеве, класна прохідність, і вони такі пів-пів-пів, і всім виводи роздають. Тож, стратегія номер 2 – це стратегія, коли компанія виводить доволі багато запитів на вивід, тобто опрацьовує вивіди, не зрізає їх, не делейт, не залишає в пендінгу навічно, щоб люди реколили їх. Це стратегія, коли компанія обирає виводити багато для того, щоб потім гравці депозитили більше. І в цілому ця стратегія звучить дуже логічно, бо щасливий гравець, бізнес заробляє на кращому ретеншені більше депозитів. Але є певне but. Але є одне але, велике таке, але. Цю стратегію собі можуть дозволити тільки казино-оператори, які мають дуже низькі, маленькі фізи за платіжки, як по виводам, так і по депозитам. Тому що, якщо ти виводиш багато, ти як казино-оператор можеш поставити цілі своїм командам, наприклад, VIP-команді приносити дуже багато депозитів. Тобто, VIP-команда, наприклад, може опрацьовувати всі виводи, виводити багато, спонукати гравців, не зволікати і виводити вчасно, щоб не програватися, але вони роблять це для того, щоб мати гарні стосунки з гравцем і далі спонукати його на рівні цієї довіри, що тут ти можеш вивести всі свої виграші, робити більше депозитів. Це призводить до того, що кешфлоу, він просто летить, він шалений, кеші, депозити, кешаути, депозити, віздроули депозити. І в цьому моменті чому тільки великі і власники платіжних рішень можуть собі це дозволити? Бо якщо ти невеличкий казино-оператор, який працює в режимі white label, у тебе дуже висока комісія за платіжки. 5, 10, 15, 20% від твого прибутку. Якщо ти власник платіжного рішення або власник платформи і оперуєш на ринку з дуже низькими костами, ти можеш виводити гравцям. Тому що твоя комісія за виводи і за депозити в цілому буде складати 3% від оборота, 2% від оборота, може навіть по 1,5%. Залежить від того, наскільки крута твоя команда по платіжним рішенням. Тож, варіант номер 2, він реально чудовий, він прекрасний для гравців, він виглядає дуже позитивним для ретеншену і утримання. І, звісно, мабуть, він більше підійде для тих таких от великих брендів, які оперують роками, вони мають ім'я, мають цю легасі великих вкладів по рекламі, по роботі з гравцями. І якщо оператор має маленьке казино і має стратегію запускати кожні 3-6 місяців або навіть кожен місяць новенький бренд, no-name, то немає сенсу цьому оператору вкладатися так сильно в ці withdrawals для того, щоб отримувати ретеншн. Бо в цілому, наприклад, на великому бренді, який має ім'я і гучну славу якусь, пропіарений, він може оперувати 5 років, десь 20 років. Ну і весь цей шлейф з гарними виводами буде приносити йому класну органіку, буде тримати йому високий ретеншн і тримати ринок. А маленькі бренди, вони просто втратять гроші, заплатять більше комісії, будуть мати низький кешфлоу, і тому у них немає варіантів, окрім як рухатися по варіанту 1. Мало виводити, дробити виводи, затягувати виводи, опрацьовувати швидко виводи тільки для першого виводу, ну і так далі. Тож, от така ситуація. До речі, у мене був один раз кейс, коли мені виводили 16 днів, і я не рекольнула. Який був у вас досвід по грі в казино, де ви виводили, який найдовший вивід ви очікували? Мені дуже цікаво, чи хтось поб'є рекорд в 16 днів. Я таки дочекалась, і це було всього лише 100 євро.
Ось такі справи. Я дуже вдячна вам за перегляд моїх відео. Дякую Глібу за прикольну ідею записати таку тему. Будьте як Гліб, приносьте цікаві теми, пишіть мені їх в LinkedIn, в коментарях до цього відео, поштою мені пишіть, у мене тут ще внизу пошта є. І, як завжди, я вас всіх міцно обіймаю. Ціную всіх слухачів і слухачок, ціную всі ваші добрі і хейтерські слова. Мені все цікаво від вас слухати, тож залишайте побільше коментарів, підтримуйте канал. Я вас дуже сильно обіймаю за це. І ось таке вам серденько. Пока-пока.